Зараз говорити з Андрієм Мочинашем, командиром екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення рубіж Національної гвардії України. Боже, я б це як Отчинаш вже прочитав, чесно кажучи, вже як молитву якусь. Андрій Отчинаш, пан Андрій, вітаємо вас. Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Хотіли би вас запитати про оперативну ситуацію на вашому відтинку фронту. Знаємо, що зараз ворог пожвав, вішав на всіх ділянках, але от я вчора ввечері дивилася огляд Юрія Бутусова, і він похвалив, сказав, що дійсно цей напрямок, який тримає, зокрема, і ваш підрозділ, він один з тих, які дуже довгий час, попри величезні намагання ворога просуватися, тримаєте оборону, і за це вам величезна подяка. Будьте добрі, поділіться з нами оперативною ситуацією зараз на вашому напрямку, що відбувається, і загалом, які відчуття? До чого там зараз ворог готується, або, можливо, вже проводить які операції, і які їхні зараз найближчі плани? Власне, оперативна ситуація на лінії, де оборону тримає бригада рубіж, достатньо складна. Противник кожного дня проводить штурмові дії, абсолютно кожного дня по декілька разів на день, використовуючи при цьому і техніку. Нещодавно вони використовували певну кількість баги для того, щоб прорвати лінію оборони. І в кінці, звісно, що в основному всі баги згоріли, а противник був знищений або взятий в полон. Але тим не менше ми бачимо, що противник намагається штурмувати. І звісно, що з такою потугою, в якою вони штурмують, у них є певні локальні досягнення, вони в деяких напрямках отримують все ж таки якісь переваги. І за рахунок таких от потужних штурмів нам приходиться якось захищати якісь вигідні більш рубежі, так, і захищати наш край на тих рубежах, де буде вигідно при мінімальних втратах для особового складу. Але тим не менше, де оборона тримає бригаду рубіж, противник в основному відходить, і штурмові дії в них закінчуються невдало. Хоча штурми дійсно відбуваються абсолютно кожного дня, і ситуація вже. Заявили секретар РНБО про те, що найближчі 3 місяці в Україні планують мобілізувати 660 тисяч власне людей до війська. Наскільки потреба зараз в піхоті є нагальною? Потреба є не тільки в піхоті, потреба є абсолютно у всіх підрозділах. Величезний дефіцит особового складу, величезний дефіцит якісного особового складу. Потрібно мобілізовувати таку кількість людей для того, щоб вони мали час підготуватися і мали час вийти на позиції вже підготовленими, вже готовими до бою. Плюс я як представник молодого покоління армії все ж таки закликаю і маю думку, що все ж таки мобілізовувати мають саме молоде покоління, через те, що молодий воїн 20-25 років завжди буде більш краще підготовлений фізично, ніж 55-річний дядько. Це, в принципі, звичайно, фізіологія. Тому нам потрібні молода, гаряча кров, яка буде боронити край з максимально своїм оцим от запалом в серці, як в молодої людини. Ну, а як же ж питання демографії? Ну, є бажання зберегти насамперед чоловіків молодих для того, щоб, я не знаю, народжувати дітей в мирному часі? А кому ми будемо народжувати дітей, якщо ми станемо територією Росії? Тому зараз значно важливіше вижити як нації в цілому. І альтернатив нас, на жаль, не так вже й багато. Пане Андрію, от ви згадали, точніше, Андрій якраз згадав про те, що в нас заанонсували 160 тисяч військовозобов'язаних, яких треба мобілізувати за найближчі 3 місяці, але ми розуміємо, що без мобілізації ресурсів, без мобілізації технологій, скільки би ми людей не набирали, ми все одно не зможемо вести асиметричну війну з ворогом, тому що Росія більше, на жаль, в Росії більше цього людського ресурсу, грошей і так далі. І розуміємо, що технології, вони зараз фактично можуть змінити ситуацію, і до цього, власне, зараз залучають і робособак, і інші новітні технології. Будьте добрі, поділіться з нами про ті можливості, які зараз доступні вашому підрозділу, наскільки технології допомагають закривати оцей геп, коли недостатньо ресурсу, недостатньо людей, наскільки це дійсно може впливати на ситуацію на фронті? Власне, сили безпілотних систем, бригади рубіж та в цілому Сили оборони України наразі знищують 60-80% особового складу противника. Рідами, FPV-коптерами,
проводять дальню розвідку, ближню розвідку, і багато в чому дійсно замінюють особовий склад. Роботизована техніка наземного типу в багатьох підрозділах займається логістичними моментами, тобто вже підвозять логістику за рахунок отаких от наземних коптерів. Тобто воно надзвичайно, надзвичайно впливає на фронт і при тому показує як найкращий результат. Сили безпілотних систем, по-перше, ми перша країна в світі, яка створила окремий вид як сили безпілотних систем. І ми показали цілому світу, наскільки це ефективно і наскільки це робоча схема. І наразі, дивлячись 90% відео уражень противника, ми бачимо, хто саме уражає техніку противника і особовий склад противника. Тому інженерія, інновації – це найважливіше наразі, що є на війні. Але, знову ж таки, саме інноваціями повинні керувати все ж таки люди. Тому, звісно, що без людей це все буде неможливим. Але так, інновації – це найважливіше наразі на війні, яка дає найбільший коефіцієнт корисної дії по знищенню противника. Пане Андрію, ми знаємо, що зараз ваш підрозділ проводить збір на системи радіоелектронної боротьби. Воно є дуже важливим для того, щоб ми могли виявляти та знешкоджувати ворожі дрони, які несуть загрозу життю і здоров'ю і наших бійців. І загалом також вони руйнують все те, що є на озброєнні в наших військових. Знаємо, що ціль зараз 1 000 000 гривень. У вас є можливість звернутися до наших глядачів, аби вони підтримали цей збір. Ну і ми зі свого боку теж просимо всіх тих, хто зараз бачить наш етер, долучіться, будь ласка, до збору. Ви зараз бачите QR-код, ви бачите номер банківської картки. Бригада НГУ «Рубіж» потребує вашої підтримки вже сьогодні. Пане Андрію, вам слово. Дякую вам, що публікуєте наші збори. Ми продовжуємо збір на радіоелектронні системи боротьби, як найважливіший, насправді, сектор оборони наразі від FPV-коптерів. По-простому, це умовний купол, який буде над нашими військовослужбовцями, щоб противник не міг влетіти FPV-шкою ні по транспорту, ні по позиціям, де оборону тримають бійці бригади «Рубіж». Тому дуже прошу кожного долучитися, розкажу свою власну історію. Були ситуації, коли ми заїжджали на позиції, і ми були забезпечені системою радіоелектронної боротьби. Саме за рахунок того, що РЕБ був включений, FPV-шка противника впала там за 30-50 метрів від нас, але не попала по нам. І такі ситуації, вони не є одноразовими, це вже просто статистика. Кожного дня по нашим водіям, по нашій логістиці намагаються уразити FPV противника. І якщо вони забезпечені РЕБами, то у них все проходить в основному добре, і FPV противника падає за певну відстань від авто, хлопці в авто залишаються живі. Якщо ні, то звісно, що є, на жаль, і ситуації погані, коли хлопці отримують поранення, а інколи і гинуть. Отже, так, глядачі, ви почули. Будь ласка, просимо вас, почуйте зараз слова нашого гостя Андрія Очинаша, командира екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Давайте будемо берегти життя всіх наших військових. Життя наших військових безцінне. Кожна людина дійсно важлива і треба робити все, що ми можемо для того, щоб берегти життя військових на фронті. Дякуємо вам, пане Андрію, за це включення. І зараз ми